нас. Зміна законодавства, залучення інвестицій, розвиток приватно-державного партнерства. На думку експертів, лише ці заходи допоможуть покращити ситуацію в українській системі охорони здоров'я. Другий український форум з охорони здоров'я зібрав у Києві представників профільних асоціацій та міністерства, керівників приватних клінік і головних лікарів, вітчизняних та міжнародних інвесторів. Всього близько 500 учасників з 23 країн світу. Більшість експертів переконані, вітчизняна система охорони здоров'я потребує кардинальних змін. І часу на традиційні розмови про реформи вже не залишилось. Незалежна Україна на сьогоднішній день мала 22-го міністра охорони здоров'я. Це найбільша кількість міністрів, яка на сьогоднішній день існує в будь-якій галузі, гляньте, не було стільки міністрів. І основна причина, чому вони так змінюються, немає чіткої спадковості кожного міністра. Для чіткої відбудови системи охорони здоров'я країни в першу чергу треба зробити аудит і інвентаризацію того всього, що має сьогодні медична галузь в Україні. Це раз. Друге, потрібно створити реальні локальні протоколи, які зможуть виконати лікарі в таких умовах, в яких вони працюють. І вже тільки потім впроваджувати страхову медицину в Україні. Допоки цього не буде, це все будуть просто балачки. Фахівці переконані, важливим для вітчизняної медицини є розвиток приватних клінік, які мають змогу впроваджувати передовий світовий досвід та створення сприятливих умов для іноземних інвестицій. Як ми бачимо підтримку, це, во-первых, освобождение от налогообложения при ввозе медицинского оборудования или оборудования для производства. Вторая – это, возможно, какие-то налоговые льготы, налоговые каникулы на определенное время. Это основные моменты, которые могут дать толчок для того, чтобы компании, те же импортеры, задумались и сделали в Украине локальное производство. Для того, чтобы появились бажаясь, треба правила игры. Правила игры, как они есть в інших цивилизованных странах, мы, как бы, сегодня створили преференції для ліків, які виробляються в Україні, да? Створили преференції привозу передачі технологій, привозу обладнання. Тоді сюди в мене без сумніву прийшла мультинаціональна фарма, тому що ринок цікавий, ринок перспективний. І на сам кінець нагадаємо вам основні цифри цього тижня. 3200 гривень становитиме мінімальна заробітна плата у 2017 році. Таку заяву на минулому тижні зробив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Майже на 3% збільшився прямий та гарантований державою борг України. Зараз він становитиме понад 68,5 мільярдів доларів. І 10 мільярдів гривень перерахував Національний банк до державного бюджету із запланованих на 2016 рік 38 мільярдів. Такими, на нашу думку, були основні економічні події останніх днів. Команда фінансового тижня і далі стежитиме за розвитком подій, тож на цьому не ставимо крапку. Я прощаюся з вами до наступної суботи.